Вітаю, мене звуть Лідія. Сьогодні мій день народження. З цього дня я стану стажеркою 9 каналу. За цими дверима наступні 7 днів буде працювати такий же дорослий стажер, як і я. Але він спробує себе в професії карамельє. І ми з Юлією Бублік побачимо його перші успіхи. Ходимо з нами. Наша стажерка просить не судити суворо. Українською з екрана ніколи не говорила, але готова вчитися. А поки рушає інтерв'ювати героїв репортажу. Всередині нас зустрічає керівниця закладу Світлана. Поки її стажер не прийшов, ділиться. Готова взяти його на постійну роботу. Але є умова. Якщо стажер витримає наш темп, наш ритм, то ми будемо раді бачити його у нас знову і знову. Как я узнала, он целых 20 лет проработал в кондитерской промышленности. Фу. Ему, в принципе, это как-то, ну, близко, я думаю. Вот ну, теперь это... у меня пропала уверенность в том, что мы справимся. Стажер будет участвовать в складывании, вытягивании, рубке конфеты наравне с нашими опытными мастерами карамелье. Тим часом стажер уже на порозі. Юрію Івановичу 64. Підтверджує, він дійсно працював на фабриці солодощів, але не кондитером. Професію мав технічну. Я взагалі технік, електромеханік. Я працював на кондитерській фабриці, проработав 22 роки. Бригадиром слесаря КПА по контрольно-измерительним приборам і автоматиці. Але попри технічний фах, з процесом виготовлення карамельних цукерок Юрій уже знайомий. Карамель идет при температуре около 150 градусов. О, да. Ничего себе! Мы подготовили карамель. Она кипела полтора часа и, как вы совершенно правильно сказали, достигла температуры 150 градусов. Щоб не обпектися, Юрій вдягає спеціальні рукавиці. Майстри виливають масу на холодний мармуровий стіл і додають різнокольорові фарбники. Зараз ми розукрасимо, додаємо лимонну кислоту в нашу конфетку. Почнемо вимішувати, розрізати кусочки. Пласт карамелі розрізають за кольорами. Білу масу ще й збагачують киснем. Усе вручну, Юрій Іванович зізнається. Так працювати важче, ніж на фабриці. Тут, бачите, все вручну, а там все це насоси по трубам. Важко вручну працювати? Звісно, важко. Далі різнокольорову карамель розкочують у ковбаски. Їх прикладають одну до одної, щоб у розрізі отримати квітку. Це будуть маленькі конфетки, в яких буде серединки рисунок ромашечки. Отакі цукерки згодом з'являються на прилавках. Пану Юрію робота карамельє до смаку. На постійній основі від неї б не відмовився. Якщо у мене все буде добре виходити, то, звісно, буду розмовляти з руководством, щоб робити конфети. Мені це дуже цікаво. Чи візьмуть Юрія Івановича за постійного робітника, покаже цей тиждень. Підсумки дорослого стажування підведуть 10 березня. Юлія Бублик, Лідія Збітенкова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.